Буквально за кілька метрів від управління обласної поліції цей елітний рейндж-ровер ігнорує знак «Стоп». За порушення його зупиняють патрульні. Але водій навіть винним себе не вважає. Ну, головне управління поліції виговорює автомобіль. Що таке? Ви на «Стоп», чому не зупиняєтесь? Надо завершити повну остановку. Що, короче, ребята? Я їду до шефа. Давайте нормально общатися конструктивно, без слова «хрінь» і тому подобне. Виявляється, це службове авто цілого керівника поліції Дніпропетровщини, генерала Віталія Глуховері. Його особистий водій відверто хамить копам, але ті не благанні. Виписують штраф. Оставайтесь на місці, мужчина. Я на місці стою. Все. Какой все? Що ви робите? Все, сидіть команду. А чого ви так себе ведете? Я вам сказав. Все, ждите команды, если вы не хотите разговаривать с генералом. Какой команды? Я давав телефон генерала Глуховері. І що? Кілька дзвінків і водій генеральського рейндж-ровера викликає підмогу. Миттю прилітають спецпризначенці новоствореного підрозділу «Форд» і затримують самих патрульних. Поліція! Поліція не бігається! Не бігається, машині, швидко, машині. Машині, тихо! Працює чого? Прямо смотри, руки закинь. Ребят. Вы занимаетесь сами. Какой х**? Машина генерал, що не знає. Затриманих патрульних везуть, вгадайте куди, просто в кабінет до власника дорогого джипа. Аби норовливі копи, що насмілилися виписати 400 гривень штрафу, пояснювали генералу свою поведінку. Вам доводили до звільнення ваших руководителів транспорту. Та говорили, ну а що це? Дає основання, щоб не задержувати. Ми ж не виборочно штрафуємо людей. І коли ти заряджений автомобіль остановив, і тебе отак от, як би слово подобати, таке поімелі, грубо говоря. То не сильно приємно. Ці кадри спричинили справжній вибух в інтернеті, але сам інцидент, як виявилося, стався ще у вересні 2018-го. Хто і чому приховував скандал майже рік? Хто віддав шокуючий наказ кордівцям затримувати патрульних за виконання їхньої ж роботи? За фактом зловживання владою в ДБР уже розпочали розслідування. КОРД – це є структура спецзагін Нацполіції, який виїжджає для того, коли, наприклад, наскільки резонансна, складна для вирішення ситуація, з якою не можуть впоратися інші підрозділи. В рамках уже досудового розслідування буде встановлено, чому приїхав КОРД, на якій підставі він приїхав, хто його викликав. На скандал дуже швидко реагує президент. На власній сторінці в соцмережі написав вимогу до міністра внутрішніх справ звільнити генерала. Хоча сам Віталій Глуховеря своєї вини визнавати не поспішає. Сенсаційну версію озвучує той самий патрульний, який зупинив генеральське авто рік тому. Він вважає, що старий скандал тепер роздмухують не випадково. В общем, из-за этой ситуации кто-то хочет занять должность генерала, и это все не из благих намерений делается, как на мой взгляд, а просто для перемены власти. И мной воспользовались как картой, поэтому сразу говорю, кто там что думает, я тут ни при чем, не имею никаких претензий. Ми цей вопрос вирішили ще в той момент. Версія копа виявляється пророчою. Вже за добу Віталій Глуховеря пише рапорт на звільнення та втрачає свою посаду. Хто ж саме оприлюднив компромат річної давнини? Жодних публічних коментарів генерал більше не дає. А якщо доведуть його вину у службовому свавіллі, вже екс-очільнику поліції світить від 3 до 8 років тюрми.